Миколаїв разом із всією Україною відзначає День знань. Новий навчальний рік розпочався у школах та вищих навчальних закладах. Майже 1000 студентів поповнила дружній колектив Чорноморського університету імені Петра Могили. У понеділок новоспеченим могилянцям урочисто вручали студентські квитки. Ювілейне 20-те посвячення у спудеї Миколаївської Могилянки відзначилось не лише рекордною кількістю виданих студентських квитків – аж 950 на тлі загального зменшення в країні абітурієнтів. Цьогоріч диплом вишу починають здобувати десятки звільнених у запас учасників АТО. Багато абітурієнтів обрали щойно відкриті в ЧДУ спеціальності – журналістику і менеджмент. Кожного року у нас збільшується державне замовлення, незважаючи на те, що в принципі кількість абітурієнтів в Україні падає, але ми з кожним роком нарощуємо кількість студентів. І в цьому році відкрили ще дві нові спеціальності на програмі підготовки бакалавра – це журналістика, ваші колеги, і також друга спеціальність на програмі бакалаврата – це менеджмент, теж класичний менеджмент. Серед почесних гостей, котрі цьогоріч вітали новоспечених студентів Могилянки, директор Миколаївського тепловозоремонтного заводу В'ячеслав Сімченко. Ці 5 років – це для них крайне важливо, тому що от що він тут отримає, за эти 5 лет с тем ему и жить дальше. И, ну, безусловно, им же потом управлять нашей страной. Поэтому чем лучше они будут учиться, тем лучше будет наша старость. Ми витримали цю боротьбу за абітурієнта. Я сподіваюся, що ми набрали добрих, тому що, наприклад, на спеціальність комп'ютерні науки 5 студентів мають 200 балів, а один – навіть має 205 балів, розумієте? Ну, більше вже не буває. Не обійшло свято і телекомпанію «Ніс-ТВ». Заповітні квітки Могилянки отримали відприски наших колег – славнозвісного оператора Сергія Каланжова і не менш поважного інженера В'ячеслава Білого. Заслужені батьки надзвичайно пишаються талановитими дітьми і зичать їм та решті студентів якнайбільших успіхів на науковій та життєвій ниві. Чувство повного глибокого удовлетворення. Я не мог повірити, що доченька именно вот поступит в Могилянку, именно на этот факультет компьютерные науки. Она очень большая умница, серебряная медалистка. Ну, это вообще, это для меня, как для отца, это ну просто-напросто, я просто таю. А прежде всего гордость за собственного ребенка. Она у нас умница, она молодец. Ну и радость от того, что поступила в столь замечательное учебное заведение. Я хотела бы пожелать и своей дочери, и всем деткам, которые в этом году поступили в высшее учебное заведение, пусть исполнятся их мечты, пусть эти высшие учебные заведения, эти школы взрослой жизни во многом действительно помогут им реализоваться, и они достигнут того, о чем мечтают. Олексій Гаркуша та Ігор Невідомський для програми «Об'єктив».